Осел і хазяїн Леонід Глібов. Один хазяїн мав леваду. Самому ніколи левади стерегти, бо треба дать у полі раду, щоб діла не звести, а тут ще й нікого й наймати. Робочий час пильнує всяк. Знайшовсь осел мастак. Його й найняв левади доглядати, Проклятих горобців та гав ганяти. Осел був чесний неборак. Не гріх сказати, що слід би й людям так. Не то щоб що листка займать боявся, одна біда, що недотепний не вдався, шкодливий горобців та гав, він щиро так ганяв, що витоптав всі кавуни дині. неначе буря рознесла. Як глянув господар і зозла аж посинів, вхопив рубель, та й нугатить по спині сердешного осла. А люди, сміючись, піддакуючи збоку, отак йому, отак, щоб знав, як з баштана робить толоку. А я б їм те сказав, що нічого о слові дорікати, Що лучше б розуму спитати у того, хто наймав.